А у столиці затримали наркоділка із забороненими речовинами на понад 3 мільйони гривень. Ним виявився 27-річний киянин. Чоловік продавав наркотики через закриті групи у соцмережах. У його оселі знайшли кокаїн, психотропні та галюциногенні речовини, марихуану, а також бойовий пістолет і набої до нього. На даний час працівниками управління встановлюється все коло осіб, причетних до збуту наркотичних засобів. Також встановлюється канал надходження наркотичних засобів до міста Києва. Затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі.